3:30 ночі в чергову частину Теребилянського районного відділу поступило повідомлення про те, що працівнику міліції, який ніс службу по забезпеченню охорони громадського порядку на виборчій дільниці в селищі Миколинці, спричинено тілесні ушкодження. Виїздом на місце події співробітки органів держстрав було встановлено про те, що голова комісії та його заступник нанесли тілесні ушкодження працівнику міліції. Причиною цього брутального злочину стало те, що працівник міліції зробив зауваження, що дані працівники неналежно виконують свої обов'язки та залишили бюлетні без охорони, без нічого, просто на столі. Що стало спричиною цього повідомлення? Значить, ми отримали на ОВК в Теребовлі бюлетні. Значить, був заступник голови комісії і голова комісії. Після того ми прибули на виборчу дільницю, кинули мені два пакети на стіл, кажуть, от ти бери, то охороняй, сіли в машину і поїхали. Після чого я повідомив оперативний штаб, бюлетні мені під охорону, можна сказати, що не передали. От. Далі оперативний штаб передзвонив на окружну виборчу комісію, повідомили їх, після чого окружна виборча комісія зізвонилися з головою комісії. Значить, комісія мала прибути з ОВК, сюди подивитися, яка ситуація. Але після того, як передзвонив голова комісії до мене, і, значить, каже, ну, ти, каже, нас, каже, здав, не, так не робиться, ніби, і ми тобі говорили, що там тих два пакети, вони собі там стоять, і ти просто їх охороняєш. Значить, після чого вони приїхали сюди? Значить, голова комісії і заступник. Заступник зайшов перший, зразу вдарив мене в лице. О, після того голова комісії, і, значить, розвивалися події, що я стояв біля стіни, мені наносили в область голови руками і ногами удари. Далі ми перейшли, бо це розвивалося все в холі. Після того ми перейшли в кімнату, де от ми зараз знаходимося. О. Значить, заступник голови комісії знову почав наносити удари мені і там, ну, почав там здіватися, одним словом таке. Значить, потім голова комісії забрав заступника, каже, все, хватить, більше не треба бити, ми зараз з ним ще будемо говорити. О. Сказали вийти мені з залу, де мало б бути голосування проводиться. Я йшов впереді, вони йшли ззаді. Скориставшись моментом, я вибіг на вулицю і побіг в сторону, заховався. Після чого я перезвонив черговому, повідомив оперативний штаб, що яка ситуація сталася на дільниці, визвав групу, дочекався, коли приїхала група. І, значить, коли приїхала група, я підійшов вже сюди, і ми вже тут слідчі дії почали відтворювати так, як мало бути. Значить, я відчинив двері, зайшов перший заступник. Ну, заступник цього голови комісії. Зайшов, зразу, відразу наніс мені удар в область лиця. Я відійшов назад, знову один удар, ще раз. Потім з ноги мене вдарив, я тут прибився тут до стіни, і вони мене вже тут, один з тої сторони, один з тої. От били мене тут, видно от сліди крові. Після того, от, як вони мене тут били, от, все, всі події практично відбувалися отут. От навіть от ще є з форми є гудзик. І от кров, яка, от всі події тут відбувалися.
А то, блін, почалося все старше там робити. Добре, коли тут хлопці кажуть, спішалися. І цей хвилин лишній, я кажу, це я точно буду так. Вдалі. Тут буде машина, коли зміни. Тобто буквально чотири. Я зараз вертнув на тому. А ми тільки два машина їздили? Так. А то і то де можете? Так. То есть заезжаю сюда. Я тут хоть сказал? Тербулянське радіо Джерело Міліції, я слухаю вас. Де саме подія сталася? Миколинці, прошу дати свою інформацію. Прізвище, ім'я, по батьку. А в оперативну? А, в оперативну Пастернак. Пастернак. А Бельчик вже поїхав. Де на даний час знаходиться ваш транспортний засіб? Дома. Вдома.
перебували. Маю на увазі, ви в стані алкогольного сп'яніння? Взагалі. Розумію. Виходимо. Дома повинні. Або на роботі. Розумію. Паспорт ваш. У вас була втрата паспорта, так? Який засвідчив? Давай. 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 Дав